Салют, піпл! З вами Хьюман. Сьогодні знову без світла, але тим не менш це не завадить нам подивитися на нові новини по ігровій індустрії. Тож, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Я, друзі, обурений. Дуже обурений. Проте про це ми сьогодні і будемо говорити частково в нашому відео саме з приводу кіберспорту. Новин сьогодні забагато, тож го дивитися. Я створив. Ну що ж, напівукраїнська команда кіберспортивного клубу Natus Vincere, вона ж Na'Vi, не змогла пройти у півфінал турніру з CSGO IEM Rio Major 2022. Як пишуть кіберспортивні видання, у чвертьфіналі Na'Vi поступилися бразильський Furia eSports. І також пишуть про те, що на загальний результат команди вплинула несподівана слабка гра Олександра Сімпл Костельова, який завершив серію наприкінці турнірної таблиці з рейтингом 0.87. Таким чином команда виграла першу катку на Ньюк з рахунком 16-14, але програла на наступних двох картах Ancient з рахунком 10-16 та Mirage 10-16. Отже, Na'Vi зайняли п'яте підсумкове місце з восьми. І команда заробила 45 тисяч доларів за виступ на турнірі у Бразилії. Але сам мейджор закінчився перемогою команди, яку взагалі-то не повинні були Na'Vi допускати. Адже це російська команда, яка змінила назву з Virtus.pro на Outsiders. Таким чином, організатори турніру мало того, що допустили гравців з країни вигнанця до турніру, так ще й видали їм грошовий приз в розмірі 1 мільйон 250 тисяч доларів. І мені тут цікаво, а чи не спадало на думку тим людям, які допустили цю команду до змагань в кіберспорті, що перемігши, ці гроші підуть на ракети, які вбивають українців? Ні? Класна політика виходить. Тобто дати можливість грати людям, якщо вони просто змінюють, скажімо так, назву своєї команди і грають не під прапором країни. Хоча Арабсія – це не країна. Проте, друзі, якщо ви думаєте, що це єдиний зашквар кіберспорту на сьогодні, ха, ви глибоко помиляєтесь. Тож, оскільки ми почали говорити з вами про Na'Vi, то не можна не згадати нещодавний ролик, який вони випустили, в якому представили свою команду з Valorant. А оскільки Na'Vi не збирали команду з нуля, то наступні імена вам можуть бути знайомі. Адже це майже весь колишній склад команди Fan plus Phoenix. Капітаном якої є українець Кирило Ангел Карасьов. Проте Na'Vi не була б собою, якби не тягла рапсіян в свої команди. Тож таким чином в щойно сформовану команду потрапили також двоє росіян – Шао та Сіугетсу. З новачків там тільки п'ятий гравець – це турецький снайпер Сінет, який раніше виступав за команду Ессент. І вся ця історія, ви розумієте, да? На 9-му місяці повномасштабної війни. Знову немає кому грати? Не вистачає досвідчених українців? Я, звичайно, роблю припущення, що, можливо, я десь помилився з приводу використання джерела з цієї інформації. Ну, інформації, що у нас грають в команді української команди Valorant два росіянина. Проте, якщо ні, то якого хера? Мені може хтось пояснити цю паралельну реальність в кіберспорті чи ні? Тобто це і є розвиток українського Valorant? Це таким чином ми хочемо відокремитись від умовного СНД? Ну, у мене на цей привід багато запитань, і я думаю, не тільки у мене, а й у вас. І сподіваюся, що найближчим часом ми все ж таки отримаємо повинні відповіді. Але незважаючи на весь цей лютий треш, я щиро вдячний всім нашим патронам та спонсорам на YouTube. Дякую вам всім. Нас небагато, але ви робите, друзі, титанічний вклад для розвитку українського YouTube. Ну, якщо ж ви хочете та маєте змогу підтримати український YouTube та просування його в тренди та рекомендації, будь ласка, ви можете оформити місячну підписку, наприклад, на той же Patreon. Один бакс на місяць – небагато. Або спонсорство YouTube. Ну, краще на Patreon, тому що там і для вас, і для нас буде менша комісія. 15 відосиків на місяць – наче непогано. Тож, якщо можете і маєте бажання, будь ласка, всі активні посилання в описі під відео. Ну, а ми продовжуємо. А ми з вами рухаємося далі і бачимо, що нещодавно мережі почали ширитися інформація про те, що Electronic Arts подала заявку на новий патент, який дозволить підвищити якість взаємодії між користувачем та штучним інтелектом у відеоіграх. Даний же патент, він призначений для автоматичного виявлення та аналізу поведінки користувача та кластеризації користувачів. Тож розроблений алгоритм машинного навчання сам виявляє та класифікує гравців. В майбутньому він буде помічати паттерни та закономірності у поведінці людини, а завдяки цьому вже NPC зможуть відповідно реагувати. Skynet, це ти? А у нас ще тут і гра про Ісуса. Таке собі друге пришестя Христа. Якийсь дуже підозрілий тип апокаліпсису насувається, чи не так?
Тож в теорії це має працювати так. Ну от наче до NPC, до якого ви підходите, знає вашу тактику гри. Наприклад, якщо ви користуєтесь мечем, в якійсь там умовній Skyrim, то NPC буде звертатися до вас як до мечника. А от якщо ви полюбляєте вбивати всіх на круги, то той самий NPC може просто втекти від вас при зустрічі. Крім того, розробники заявляють, що штучний інтелект буде виявляти читерів, звіряючи дані з так званою нормою гри. А тим часом, що Sony з плойкою, що Майки з коробкою продовжують морочити нам голову. То вони покидають Рапсію, то повертаються, а тепер ще й нова інформація. Тож слідом за PlayStation, який вже прикрив лавочку на Росії, такого ж плану новини прийшли від Xbox. Мордорські видання пишуть, що власникам консолі від Microsoft звернули увагу, що у сервісі зникла можливість отримувати ігри через подарунки з Аргентини чи Туреччини. Тож зазначається, що рапсіянам тепер, цитую, доведеться купувати ігри безпосередньо з облікового запису, але для цього власнику консолі доведеться передавати дані облікового запису посереднику, що створює ризики безпеки і коштуватиме дорожче. Можливо, мається на увазі, що внеполітичним существам вже майже не можна навіть вільно дихати, не те, що купувати ігри від ворожих країн та приставки від тих самих країн. А може і щось інше. Бо там ще щось було таке, що вони подібний фокус все ще можуть провернути через Індію та Колумбію. Що ж, в скандальній Diablo Immortal від студії Blizzard знову не все гаразд. Їх нещодавно злиття серверів призвело до того, що безліч гільдій через непередбачену помилку виявилися розпущеними. Blizzard, звісно ж, одразу вибачились, але от після смак, що тебе намахали, все ж таки залишився. Адже студія нарахувала компенсацію у вигляді двох легендарних хрестів, дорогоцінного каміння середнього грейду, 30 одиниць зачарованого пилу і 300 одиниць металобрухту. А це навіть для фрі-ту-плей аккаунтів виглядає як жалюгідна подачка. І до речі, якщо ви думаєте, що вони щось там комусь повернули, то скажіть мені, будь ласка, звідки у вас така фантазія? Це ж Blizzard, а у них наразі, у новій цій Blizzard, ну немає такого, що фарш можна прокрутити назад. Тож так, прогрес багатьох гільдів пішов коту під хвіст. І до речі, хто грав Diablo Immortal, я думаю, тут такі у нас є, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це 100% інформація з приводу того, що, ну, чи було у вас таке в гільдії. Якщо так, напишіть, буде цікаво прочитати. Сподіваюсь, ні. Далі. Нещодавно Європейський Союз визначив та встановив, що кіберспорт та взагалі ігрова індустрія надто сильно і, в принципі, позитивно впливає на культурне середовище та економічне. У резолюції, прийнятій 10 листопада, 560 голосами за, 34 проти і 16 утриманих, депутати Європарламенту закликають як комісію, так і раду визнати цінність екосистеми відеоігр в Європейському Союзі, а також її потенціал для зростання та інновацій, розробивши довгострокову європейську стратегію відеоігр. І от доповідачка Лоренс Фаренг під час пленарних дебатів перед голосуванням сказала наступне. Відеоігри є найдинамічнішою сферою нашої культури, економіки та єдиним сектором, який зазнав зростання під час кризи COVID. Ігри стали життєво важливою частиною культури життя для половини європейців. Проте ми все ще не маємо європейського бачення. Сьогодні в Європейському парламенті ми офіційно закликаємо розробити європейську стратегію відеоігр. Не вірите в користь відеоігр? А дарма, я для вас в цих відосах не просто так розпинався для того, щоб коли я їх переклав, а потім ще й перевів в конференції TED, де виступають науковці. Все це українською мовою. Там про користь відеоігр для здоров'я та суспільства загалом. Тож, друзі, я рекомендую вам подивитися цей відос, якщо ви не бачили, там вже, здається, є три, у мене є ще заплановане четверте. Окремий плейлист створений, заходьте на канал Human West Games і все побачите. Менше з тим, Фаренг підкреслила необхідність захисту європейських ігор, студій і видавництв, наприклад, європейським лейблом відеоігр. І вказала на проблему потенційних підприємств, які купуються з-за кордону через відсутність європейських інвестицій. Депутати Європарламенту зазначають, що європейська ігрова індустрія бореться з хронічною нестачею талантів і просять вирішити цю проблему шляхом збільшення інвестицій Європейського Союзу і національних інвестицій. Вони також звертаються до конкурентних ігор і просять запобігати договірних матчів, ну, незаконних азартних іграм і допінгу. Так само, як позакадровий спорт, також і кіберспорт в Європейському Союзі повинен сприяти чесній грі, не дискримінації, антирасизму та гендерній рівності. А можна туди ще додати пункт про канцелінг росіянців в кіберспорті? Давайте зробимо по принципу. Маєш червону книжечку з куркою з двома головами? Будь ласка, живи там, де немає загниваючих країн, як вони там так вважають на своїх болотах. І все буде окей. Мір танків є,
мір там ще чогось є в них. Коротше, хай буде і свій кіберспорт. Цифровий спорт. От так от. І все, проблема буде вирішена. Бляха, ця інформація мене так бісить, ви не уявляєте. Окей, заспокоїмося. Що у нас там по асасинам? Ютубер Енді Релоц, відомий тим, що зі своїм другом копається у файлах ігор, знайшли деякі подробиці фінального розділу Assassin's Creed Valhalla. Тільки, друзі, обережно, адже далі будуть спойлерні моменти. Готові? Окей, тоді починаємо. Тож, у файлах гри виявився якийсь Rift Teaser, який був кодовою назвою Assassin's Creed Mirage. Також у цьому тизері було зазначено зустріч із Рошан, не з Доти, і зазначається, що вона буде наставницею Басіма Ібн Ісхака в Assassin's Creed Mirage. Сама ж Рошан або Рошан народилася у 800 році, а події в Assassin's Creed Valhalla починаються в 872 році і продовжуються приблизно до 880 року. А от головний квест останнього розділу Вальгали, як кажуть ютубери, розпочнеться у поселенні Рейнвелсторп, де Ейвор говоритиме з Одіном. Сама ж героїня відвідає Вінчестер та кілька інших міст, де зустрінеться з багатьма ключовими персонажами гри. І крім того, чималу роль у сюжеті відіграватиме поширення християнства серед скандинавського населення, яке оселиться в Англії. Ютубер також казав, що у файлах було знайдено згадку про те, що Хайсам побудує нове лігу асасинів поза Рейнвелсторпом. Ну, а самі ж розробники гри хочуть, щоб Assassin's Creed Valhalla вона закрила абсолютно всі гілки, я скажемо так, і майбутніх серій, і минулих. Тобто таким чином зв'язавши все докупи. Ну і друзі, якщо ми вже почали, давайте не будемо далеко відходити від скандинавської міфології. Думаю, багато хто знає, що у God of Ragnarok є кілька типів колекційних предметів, які можна зібрати під час проходження. І далі, друзі, буде трошечки спойлерних моментів. Так, знову. Тож ви можете перемотати ролик трошечки далі на даний тайм-код. Ну так от, деякі колекційні предмети типу Круків Одіна з першої частини перекочували прямо в сіквел. Проте є й абсолютно нові предмети. І от серед них є вірші Квасира. І якщо що, то він є богом в скандинавській міфології, який мандрував різними світами і навчав людей мудрості. І зазначається, що в грі присутні всього 14 віршів Квасира, які відсилають нас до 14 різних ігор, що виходили на консолях PlayStation. Здебільшого сценарист залишив великотки до великих ігор, проте є й не надто відомі тайтли. І наразі ви можете поставити ролик на паузу, щоб побачити всі 14 великих кодок у свіженькому Рагнарьок. А нещодавно розробники з Paper Games та 17th Studio анонсували проєкт під назвою Project The Perceiver. Геймплейно це буде екшен від третьої особи у відкритому світі з елементами паркуру та дуелями на мечах у дусі Секіро. А от опис гри говорить, що геймери, цитую, вони поринуть у світ хаосу та жорстоких битв з ворогами. Розробники кажуть, що відкритий світ дасть гравцям безліч основних та побічних активностей, а продумана бойова система урізноманітнить геймплей. Тож у 7-хвилинному ролику показали битву зі звичайними ворогами та одним із босів, де треба схожим чином відбивати атаки та стежити за своєю витривалістю. Також в грі Project The Perceiver будуть як мінімум 3 різні герої зі своїми вміннями, але поки автори згадали лише 2 персонажів. На сам же реліз планують на PS4 PS5, проте дати виходу поки що немає. А далі у нас польська студія Interstudio та видавець Awaken Realms, який ще наприкінці травня випустив в ранній доступ Steam командний покроковий горор Nemesis Lockdown. А нещодавно оголосили, що реліз відбудеться 17 листопада. Проте, враховуючи момент виходу цього відосу, ну, гра вже вийшла. І якщо порахувати, то грі знадобилося менше ніж півроку, щоб дістатися в версії 1.0. Ну і для справочки, Nemesis Lockdown створена за мотивами однойменної настільної гри, і в ній на нас чекає космічне протистояння з інопланетним монстрами. За сюжетом команда гравців отримуватиме як спільні, так і приховані місії, а їхнє виконання критично важливе для виживання. Ось тільки завдання тут можуть випасти дуже незвичні, наприклад, вбивство своїх соратників. На відміну від тієї ж Among Us, пошуків зрадників та голосування за усунення члена команди не буде. І хоча персонажам дадуть зброю, однак в сутичці з монстрами вона суттєво не допоможе, може лише трохи полегшити втечу від противників. У будь-якому випадку поодинці в грі вам не вижити, і кооперація життєво потрібна. Ну а купити Nemesis Lockdown можна вже Steam за 515 гривень. Наразі там є тільки англійська версія ігри, локалізація, ну і дуже-дуже схвальні відгуки. Ну а ми рухаємося далі з вами і бачимо кооперативну пригодницьку головоломку We Were Here Forever, що вийшла на ПК в травні і отримала дуже позитивні відгуки аудиторії. При цьому розробники додають, що реалізували
кросплей, тобто можливість грати з користувачами і на інших платформах, чи то консолі, чи то ПК. Ну а щодо гри, то у попередній частині серії We Were Here Together гравців відправляли на допомогу колегам-дослідникам Антарктики. А тепер, коли ця місія вже завершена, настав час повернутися туди, де відбувалися дії перших частин серії – у замок привидів Castle Rock. За сюжетом нам з вами належить знайти вихід з похмурих підземель замку, а також дізнатися історію цих місць та їх мешканців. При цьому ми з вами маємо взаємодіяти по раці з нападниками, щоб спільно вирішувати головоломки і протистояти монстрам. Хотіли б пограти? Ну а якщо немає з ким, долучайтесь до нашого звичайного ж Discord серверу Human Was, там будь-які ігри можна знайти пограти з ким, і в войс-чатах, і не в войс-чатах розберетесь. І інші топіки ми там теж проговорюємо, і IT, і спорт, і політика, будь-що, що вам буде цікаво. Ну і у нас там атмосферно, тож долучайтесь, всі активні посилання в описі під відео. А тим часом нещодавно студія Riot Games та Ubisoft оголосили про партнерство, у рамках якого компанії співпрацюватимуть над дослідницьким проєктом з метою створення більш позитивних ігрових спільнот. Що це значить? Ну, давайте спробуємо розібратись. І от на вебсайті Riot є невелике пояснення. Дослідницький проєкт Zero Harm in Comms є першим кроком у міжгалузевому проєкті, який має на меті принести користь усім людям, які грають у відеоігри. Riot і Ubisoft об'єднані у своїй місії щодо створення ігрових структур, які сприяють більш корисному соціальному досвіду та уникають шкідливих взаємодій. Тож Riot припускає, що кращі системи штучного інтелекту здатні автоматично виявляти шкідливу поведінку і будуть ставати все більш цінними. Все це по мірі того, як ігри стають все більш популярними в усьому світі, а виклики онлайн-модерації зростають. Більш того, керівник відділу технічних досліджень Riot Games Уеслі Керов сказав: «Ми справді усвідомили, що це велика проблема, яку не можна вирішити лише одна компанія. Тож як нам об'єднатися і почати добре контролювати проблему, яку ми намагаємося вирішити? Як ми можемо розв'язати ці проблеми, а потім далі просувати всю галузь вперед?» Тож повідомляється, що проект Zero Harm in Comms працює вже близько 6 місяців. І наступного року дві компанії планують поділитися своїми знаннями, а також будь-якими потенційними наступними кроками. І все це з нами широкою індустрією. Тобто нас знову аналізує штучний інтелект. В іграх вже є штучний інтелект, як у нас працюють монстри The Callisto Protocol. Skynet явно поряд. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Також, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій стрімерський канал Human Was Кепські Стріми, на мій спортивний канал Human Was Gym і на мій IT-канал Human Was. Там не так частенько виходять відоси, але все ж таки, якщо вам цікаво. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні! З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфовий вам гри!